Саме так, у четвер, 25 березня, у японській префектурі Фукусіма стартувала естафета олімпійського вогню. Свій олімпійський вогонь запалили і в Хмельницькому. Наша акція – це якраз підтримки олімпійського руху. Як сказав головний олімпієць Томас Бах, сам факт проведення Олімпіади має стати символом перемоги над коронавірусом. За 121 день олімпійський вогонь побуває у всіх 47 префектурах Японії та дійде до національного стадіону у Токіо. Саме там 23 липня пройде офіційне відкриття Олімпіади. Подія мала б відбутися ще минулого року, втім через пандемію її перенесли на поточний рік. Тут ми зібралися якраз ті люди, які зараз небайдужі до цього олімпійського руху. І наша головна ідея якраз підтримати цей олімпійський рух. Серед тих, кому небайдужий олімпійський рух – ветерани спорту та олімпійці. Олександр Бортюк, до прикладу, учасник Олімпійських ігор у 92-му та 94-му роках. Емоції, розповідає, які відчував тоді, пам'ятає і досі. А тому день старту естафети для нього дуже важливий. Я сам переживаю це. Мені добре в ці дні, коли я бачу, коли олімпійський вогонь запалює якась держава. Я знаю, що це таке, що це не просто в тій державі запалюється олімпійський вогонь. Це запалюється в всьому світі. Важливий день старту естафети і для Олі Полюх. Вона триразова учасниця Олімпіади. Взимку 2022-го готується підкорювати ігри в четверте. Олімпіади не зрівняється ні з якими іншими змаганнями. Да? По емоціям, по всім, по накалу змагань. Але, ну, вона привикається до цього. Олімпійські ігри у Токіо стартують 23 липня та триватимуть до 8 серпня. Цього року вперше в історії пройдуть без іноземних вболівальників. Тож підтримувати українську збірну можна буде лише онлайн. Нагороди, слова, експерти багато не прогнозують. Від 10 до 15, і це різного гатунку.